Je tu ďalší diel série Ukrajinský zetín, venujem sa tu koničkom. Ні. Це мій улюблений театр. To je moje obľúbené divadlo. Люди і машини. Ľudia a auta. Люди і машини. Вона письменниця. Ona je spisovateľka. Ви письменниця. Ви ste spisovateľka. Ви письменниця. Він мій улюблений письменник. On je môj obľúbený spisovateľ. Ona je spisovateľka. Вона письменниця. Я письменник. Ja som spisovateľ. Ви любите театр. Ви маєте раді дивадло. Ви любите театр. Сам списуватель. Я письменник. Вона моя улюблена письменниця. Вона і моя улюблена списувателька. Вона моя улюблена письменниця. Маєш раді дивадло? Ви маєте раді дивадло. Ви любите театр. Письменник любить писати. Списуватель рад пише. Три авто, три машини. Люди люблять машини. Людя люди маю раді люблять авто. Машини. Тото є моє облюблене дивадло. Це мій улюблений театр. Ste spisovateľka? Вы письменниця. Ľudia majú radi auta. Люди люблять машини. Perfektne.